Поговоримо про біженців. Я нічого не маю проти, бо у нас тепер дуже тяжка ситуація в країні, і ми б теж були раді, бо нам допомагали. Ми в Закарпатті стараємося надати і безкоштовну їжу, і житло, і допомагати всім, чим можемо, від щирої душі. Що ми отримуємо взамін? Я не кажу за всіх, але більшість. Сидять у барах, точать туту водяру, їдять свій шашлик, як це вони ним не давлять. По-перше, по-друге, ходять, я чую, що беруть машини, забирають людей, котрі їх підбирають. Коротше, вони тут всього-навсього пару дну. І вже хочуть тут нами керувати, чи я що не поняла. Я чула, що заходили в магазин, а в нас іменно особливо в Лужкові дуже много є угорців. Вони говорили по-мадярськи, я чула, що вони почали йому щось казати, чоловіку, що якого хера ти говориш по-мадярськи. Та ти будеш нам розказувати, як нам говорити і що нам робити. Я не розумію, що це таке. Ми це не війни маємо бояти, ми це біженцю маємо бояти. Та що це буде через пару днів, коли всіх це гроші покончать, будуть ходити та красти од нас. Просто о, файна каса. Все нормально. Ви вообще типу делаете? Тут, бля, отправляють допомогу, а ви купуєте собі що, розважаловки чи що? А кому це все? Саме велика іронія і саме смішне в цій ситуації, що ми все об'єднуємо, ми все стараємо помогти всім, чим можемо, як лише тобі, чим майдобре, а люди ще й не встраює. Вони все жалують, бо їм не такі условия, бо їх не встраюють условия, де їм предлагають. Так перебачте мене уже, коли приходять та починають фиркати, бо що тут за условия, та що ж ви київляни, та що ваш, вам все не любить? Бо деньги – це не проблема. Повірте, буде ще деньги – проблема. Я просто тільки все начитала із коменту, мені підписчики скидують тільки інформації, і я в шоці. Це той час, коли в тебе є гроші, та є себе показувати, треба себе возмущати, та кому то інтересно? І ще все знають, пожалувати, бо видять, ілі борщ не достане, так свої понти забити, чим май далеко, тепер усі ми руні, і ніколи не має один з перед одного скакати.